Це є морально-етична відповідальність посадовців, держслужбовців, які мають подвійне громадянство. Вихід, бачу, дуже простий. Бачу, вчора члени Геомайдан завітали до румунського консульства, а я зроблю трохи по-іншому. Я відкрито, публічно заявляю, що в мене єдине громадянство України, і я цим пишаюся. Най так зробить кожен чиновник, депутат, який теж є держслужбовцем Чернівецької обласної ради, Чернівецької міської ради. І хватить цю тему збурювати в суспільстві. А тепер давайте подивимося, що сталося після того, що перекривали рух біля Порубного. Хтось намагався зробити міжнаціональним таким от якимось збуренням. Слава Богу, що у нас вистачало розуму, і там нічого не сталося, і цього нема. Жодних фактів я не бачу. Утисків будь-яких національностей на Буковині. Ми дуже спільно і дуже добре живемо разом. Не одне століття. І не дамо політиканчикам, інтриганам, які хочуть уникнути кримінальної відповідальності, збурити суспільство для того, щоб уникнути судового покарання. І, до речі, я все ж таки неодноразово заявляв, правоохоронні органи не спрацювали на належному рівні. Це їх відповідальність. І, до речі, сьогодні є факти у Глибоцькому районі. Двом митникам зранку поклали гранати біля до осель з записками. А це вже пряма відповідальність правоохоронних органів, як вони реагували на то, які є наслідки. З цим треба боротися. І все ж таки є у нас закон, дура лекс, сід лекс, суров закон, но закон. Його треба дотримуватись і виконувати. І вони це повинні робити. Не хотів би займатися конспірологією, але я думаю, що це все було сплановано. Деякі фамілії я сьогодні називав. Але ще раз я вважаю, це моя особиста думка, що Чернівецька область – це останній плацдарм, на який має залишки впливу Фірташ. Я вважаю, що все це було спровоковано командою Фірташа. Папієв також в тій команді. І бачу, як він активізувався напередодні місцевих виборів. Їздив по румуномовному округу. І там через церкви також працював. Ми це все бачимо. Це ж не секрет. І тому все ж таки звертаю увагу наших спецслужб, особливо Служби безпеки України в Чернівецькій області, на належному виконанні своїх зобов'язань. Боронити наш край від цього. Люди показали, вони не повелися на ці провокації. Це не пройде тут. Але все ж таки треба розібратися, хто пофамільно і вживати якихось дій.